Слава Україні! Підписуйтесь на канал. Українські воїни на Донбасі знищили російський танк. У танка окупантів зносить башту після контакту з бійцями Збройних сил України. Десь в степах Донбасу ворожий танк зустрівся із воїнами Збройних сил України і від радості йому зірвало башню. От така коротка казочка. Йдеться у коментарі до відео. Ну, еще разочек. Да, на этом можно смотреть бесконечно.